Так надовго без центрального водопостачання Димитров ще не залишався. Саме тому для представників місцевої влади ця проблема стала серйозним випробуванням. Однак тут швидко мобілізувались та спільними зусиллями без залучення бюджетних коштів організували підвезення технічної та питної води у мікрорайони міста. Була срочно сформирована робоча група МОКХ, Горводоканал, пожарная часть выделит автомобили с емкостями. Понимая, что этого не хватит, были приобретены за бюджетные деньги две емкости. Я хочу сказать слова благодарности руководству Донецстали, руководству Димитровского механического завода, который в критический момент, когда у нас закончился ГСМ, которым мы заправили машины, которым подвозили воду, пошли нам навстречу и выделили нам по 1000 литров дизельного топлива. Зараз у місто кожного дня підвозиться як технічна, так і питна вода. Люди заздалегідь займають черги та набирають життєдайну вологу, виходячи з власних потреб. Привоз води організовано дуже вовремя, завжди, тому люди і приходять, займають черги, звісно, тобто в порядку. Люди вважають друг друга, придерживаються черги. Дуже тяжело було. Діло в тому, що люди говорять, пусть краще війни не буде, але ми будемо так набирати водичку. Зазвичай води вистачає на всіх. У чергах городяни намагаються бути толерантними та з розумінням ставляться до інших, бо всіх єднає одна проблема. Ми розмовляли зі старожилами, во время війни брали з родників. Вони стояли в очереди без драк, з одним бідончиком, розумієте, тому що ділили на всіх. Колодці мають свойства поповнятися. Мені дуже хочеться, щоб наші люди теж поняли це. І не заливали в ванни, не стояли в очередях, там, хто здоровіє, тот і відхватить воду. До речі, додатково у кожному мікрорайоні встановили ще ємності об'ємом 15-20 кубів, аби людям зручніше було набирати воду у вечірній час. У нас на 400 домів і 260 вулиць соціальної води 4 ємкості. Із цих 4 ємкостей трактор перевернувся, один з ємкостю, і бочка розбилась. Тобто ми повинні розуміти, що цією технікою треба попитатися соціально напоїти город, тобто тих людей, які не можуть купувати воду. Звичайно, підвіз води задовольняє лише мінімальні потреби городян, і багатьом з них хотілося б мати більше життєдайної вологи. Але вся існуюча та придатна до перевезення води техніка в місті і так працює на межі можливостей, запевнили нас у водоканалі. Техніка працює з 7 утра до 7 вечора, кожен день. Вот. Ну, подвоз води, що стосується питьевої води, ми в день від 100 кубів до 120 перевозимо на город. Это питьевой воды. Техническая получается от 80 до 100 кубов. Добре, що є у Димитрові і невеликі природні джерела водопостачання. Одне з них знаходиться у мікрорайоні Новатор по вулиці Комарова. Джерело тут віддає воду вже кілька десятків років. Нещодавно його облаштували та зробили більш зручним для городян. Що ж стосується строків відновлення централізованого водопостачання, то Ігор Лапчинський має надію вже до кінця тижня дати хоча б технічну воду в оселі димитровчан. На завтра. Выезжают три города, это Димитров, Селидово и Красноместское РПУ, на восстановление водопроводов. С завтрашнего дня начинают сварочные работы. Поэтому мы подготавливаем сейчас водопроводные сети к получению хотя бы первое, что это будет техническая вода, потом уже заработает фильтровальная. Масштабы, конечно, в принципе, там большие, да, ну, по работам, но я думаю, к концу недели мы выполним эти работы именно по сварочным работам. До речі, за час відсутності води городянам, які не мають лічильників, буде зроблено перерахунок. Комунальники передбачають, що коли відновиться централізоване водопостачання, можуть виникнути додаткові проблеми із каналізаційними трубами. Проте у міськводоканалі всі труднощі поступово готові вирішувати.